У мене вся рука в цьому лайні. Хоча це й кава. Не знаю, що це. Цукор. А в мене діабет. Ха-ха-ха. Так і траванутись можна. Було б набагато краще. Ну, або я рукожоп, або рецепт гівно. Одне з двох. Український привіт, дорогі друзі, на зв'язку Майк, я радий стати на своєму каналі. І сьогодні ми перевіряємо рецепт з Тіктоку. Чи Тіктока, я не знаю. Я вже з нас української мови здав, тому мені трішки плювати. Жартую, ні. Напишіть, будь ласка, як правильно, Тіктоку чи Тіктока. Чекаю ваші відповіді в коментарях. Тож, сьогодні ми робимо каву для кафе. Якщо я так добре пам'ятаю. Якщо ні, то просто буде кава для кафе, буде мій власний рецепт. Що ж нам для цього потрібно? Нам потрібно 2 столові ложки розчинної кави, 2 столові ложки цукру, 2 столові ложки кипяточка, гарячої води і все. Це все, що нам потрібно. Ну, ще й молоко. І стакан. Де стакан? Я не взяв стакан. Уля-ля! Вино. А, це олія. Хух, що ж, руки з сідниці ми витягли, тому приступаємо. Так, ну по туторіалу все легко. Я сподіваюся, я не затуплю. Якщо я затуплю, як я без того? Я і не тупити. Йой-йой-йой. Окей, руки змили ми помили, тепер можемо приступати до рецепта. Як я пам'ятаю, значить, опа, так, дрібнемо наш цукор. На жаль, мені цукор багато не можна, але я все рівно дам по рецепту. Може трішки менше. Так, одна. Оп. Оп. Друга. Тепер 2 столові ложки розчинної кави. Ой, йо-моє, мені це любиться. А пахне як. Так, насипаємо. Ось так ось, красиво. Так, щоб... Рукожоп. Одна ложечка і другу дамо. Да, я трушу ложкою, щоб кава краще сипалась. Так, і отак красивенько другу. Нам потрібно... А, боже. Кипяточка. Гаряча водичка. Кажу вам відразу. Це не рецепт. Це просто його перевірка, тому не потрібно писати, що ой, фу, як ти так це зробив? Я сподіваюся, нормально зроблю. Що, ой, ні, це поганий рецепт. Не думаю, що зараз хтось прийде і такий, ага, який класний рецепт, а давай я відразу спробую. Я вам відповідаю, це не потрібно робити, тому що так і траванутись можна. Так, що ми зараз робимо? Ми все додали і починаємо мішати. Окей, я сподіваюся, зараз нічого не буде літати. А! Це ужасно. Фак! У мене вся рука в цьому лайні. Хоча це й кава. Не знаю, що це. Я сподіваюся, щось вийде. Якщо ні, тоді все доведено. Я рукожоп. А поки можете написати в коментарях, справлюся чи ні. Ну, уже трішки вона починає виглядати як на відео, хоча ще не дуже густа. Вона більше зараз виглядає... Ну, я думаю, ви зрозуміли, на що схоже. Я частково думаю, що потрібно вінчик замінити на міксер. Сподіваюся, результат буде кращим. Тому що, як я вичитав, потрібно не лизати, а кусати. О, не то. Потрібно не мішати, а взбивати. Мабуть, має працювати. Опа! Погнали! Я коли робив це вперше, то в мене воно вийшло. Хто не бачив, підписуйтесь на мій інстаграм, собачка MikeYo1. Досить непогано вийшло, там красива така пінка, ще й додав молока, ну, взагалі цукерочка. А зараз в мене щось не виходить. Але я сподіваюся, через декілька хвилин вийде. Тому що по консистенції вона... ще не дуже. Ух, бру-бру-бру! Ай, яка гірка кава. Ух ти ж, бля. До якого вона року? 21-го. Ну, зараз вона мені вже більш подобається по консистенції.
консистенція. Зараз мені воно більш подобається по консистенції. Ну, ще хвилин десь, може, 2-3 я помішаю. І вже будемо пробувати наше чудотворіння. По рецепту йшли 2 столові ложки зі всього. Зараз я дивлюсь, що це майже вообще ємає дрислі на столі. Виглядає так, ніби тут майже нічого немає. Вообще конкретно майже нічого немає. Я не знаю, які там в інших миски, але це просто звездець. Ну дивіться, оскільки цього всього вийшло. Ну а поки я займаюся дурною довгою справою, напишіть, як ви проводите літо. Що робите, чи нудно вам, чи ні, чи ви ходите кудись гуляти, чи ні. Що ж, я думаю, достатньо. Не знаємо, що з цього вийшло. Зараз я принесу знову ж таки стаканчик. Бо я стаканчик мав. Не приніс і не приніс. Принесу стаканчик і ще це все будемо ми компонувати. Значить, склянку молока я приніс. Я собі ось налив ось тільки молока. Можна навіть відпити трішки. Тепер ми це все вигрібаємо. Ось така какашка у нас получилась. Я сподіваюся, вона зараз не потоне. Вона... Ну, мені поки що так собі, чесно кажучи. Коротше, я все ж таки сподівався, що воно вийде красивіше. Ну, ось тут, бачите? Ну, зато є відокремлені. Уже то плюс 1 бал до цього рецепту, ну, зі 100 балів 1 бал – це маловато. Ну, виглядає симпатично, якби пити можна, давайте спробуємо. Як це пити? Як це вживати? Це розмішаю. Оу, щит. Ну що, фу, бля, як же воно гидко виглядає. Боже, як добре, що ви цього нормально не бачите. Я не знаю, як це вживати. Давайте так. Ну, що можу сказати? Фу. Зараз промию рот. Що можу сказати по цьому рецепту? Дуже смачно. Було б, якби його можна було доробити б до кінця. А, можливо, було б добре додати якийсь ароматизатор. Тому що цей запах розчиненої кави просто нереально жахливий. Чесно, фео оцінка за рецепт з тіктока 1. 2. 2. 2 максимум, тому що коли п'єш, якби не ось ця жижа, ось. Якби не ось ця жижа, оце все лайно, було б набагато краще. Ну, або я рукожоп, або рецепт гівно. Одне з двох. Вам вирішувати в коментарях. Якщо рукожоп є, пишіть хештег ти рукожоп. Якщо гівно рецепт, пишіть гівно рецепт хештег. Ну, да, все таке, коротше, вибачайте, ну, цей рецепт реально гівно. Тепер мені треба це все відмити від цього гівна, я не знаю, як я це зроблю. Тому всім дякую за перегляд, на зв'язку, як завжди, був Майк. І дуже превосходне Алька Деля Кафе. Ужас. Цілий день протратив на те, щоб його прийти і на відосик і зазняти. 2 дні я готувався, і відтоді вийшло говніцо. Я думаю, потрібно було спочатку попробувати його так в цілому нормально зробити, а потім на відео. Але я радий, що я це відразу зробив на відео, тому що відразу вам кажу, що рецепт гівно. Ну а на зв'язку був, як завжди, Майк. Всім удачі, всім пока.